Вітаю в ефірі новини. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. 2 місяці тримання під вартою без права внесення застави. Такий запобіжний захід сьогодні суд обрав підозрюваному у скоєнні ДТП Роману Миколаєву. Експосадовець визнав, що в ніч з 29 на 30 травня сів за кермо нетверезим і зізнався, що випив 3 келихи шампанського. Результати експертизи, які оприлюднив слідчий головного управління Нацполіції в області Олександр Івасюк, показали, що в крові підозрюваного у скоєнні ДТП було 0,6 проміли алкоголю при нормі в 0,2. До свого клопотання хочу долучити висновок експерта, який ми вже отримали, що дійсно Миколаїв Роман Дмитрович перебував в стані етилового алкогольного сп'яніння і в крові виявлено етиловий спирт в кількості 0,61 проміла. Вже є висновок експертиз. Тому прошу розглянути вказане клопотання про обрання підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. У СІЗО Роман Миколаїв перебуватиме до 26 липня, хоча і він, і його захисник просили суд про домашній арешт. Нагадаю, у вівторок близько опівночі екс-директор Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради на службовому автомобілі в'їхав у лісовоз, що стояв на узбіччі. Це сталося при в'їзді у Хмельницький на вулиці Вінницьке шосе. Двоє людей у цій аварії загинули, четверо досі у лікарні, серед них троє дітей. Будинок у подарунок в селі Ходаківці отримала багатодітна сім'я з Хмельницького району. Двоповерхову хату родині Юлії Черенкової купили за гроші з державного бюджету за понад 1 мільйон гривень. Будинок сімейного типу Юлія Черенкова створила рік тому. Зараз вона виховує 5 дітей-сиріт і каже, що планує взяти на виховання ще 2 малюків. Більше у сюжеті Дарини Денисенко. Ми думаємо, що має бути в сім'ї злагода. Вероніті Стецюк – 13. Дівчина – середня дитина у багатодітній родині. Відносимося добре один до одного, стараємося зрозуміти одне одного і підтримати. Старші допомагають младшим і наоборот. Юлія Черенкова – колишня хмельничанка. 5 років тому вона взяла на виховання з дитбудинку 2 дівчат, а рік тому разом із сестрою створили будинок сімейного типу. Ми самі діти-сироти. І якось не складалося сімейне життя. Працювала соціальним працівником в районі, і тоді була програма, що може взяти не сімейна пара дітей, а особа. І якось так в один момент виникла така ідея. Ти мене називаєш тьоті? І мама. Перше, що ми викреслили із списку, це ніяких імен по батькові. Да? Ми просто представилися їм Оля і Юля. Ми розуміли, що коли немає батьків, коли діти залишаються в цьому світі сам на сам, перший, хто повинен бути поруч, це повинен бути чи брат, чи сестра. Тобто тому ми хотіли 2. Сьогодні у родині Юлії Черенкової та її сестри Ольги 5 дітей. У мене 2 хлопчика, молодших їм 2 рочки і 8 років, і 3 дівчинки, одній 13 і 2 по 15. Про те, що у Ходаківцях Хмельницького району буде створено будинок сімейного типу, громада села знала. Цю ідею підтримали. Ми давно вже знали, що цей будинок купили в наших Ходаківцях. Ми дуже раді. Люди, громада допомагає, обирали тут все, робили. Виховательки такі дуже хороші. І діти зростають такі хороші, нормальні, хороші українські сім'ї. Я тільки за, що таких будинків було побільше. По Миколу. У будинку для сім'ї облаштували простору кухню, 3 спальні, вітальню та 2 ванних кімнати. Будинок для родини Юлії Черенкової придбали за кошти державного бюджету. Коштує помешкання понад 1 мільйон гривень. Будинок був придбаний минулому році за кошти з державного бюджету на суму 1 122 000 гривень площею 112 квадратних метрів. Нині на Хмельниччині функціонує 24 будинки сімейного типу, каже начальник служби в справах дітей в області Ніна Магур, та 131 прийомна сім'я. У нас є банк даних потенційних прийомних батьків, усиновителів, опікунів. Він становить сьогодні 40 осіб. На 2018 рік у нас заплановано створення, придбання і створення 4 будинків сімейного типу, в яких орієнтовно буде влаштовано до 17 дітей. Поки я можу, поки молода, поки Бог дає сили, я планую не залишати цей момент, тому що шкода багато дітей, які лишаються без батьків. Дарина Денисенко, Юрій Чорний, новини Поділля Центр.
200 представників хмельницьких вищих навчальних закладів взяли участь у забігу «Зелена миля». Це студенти, викладачі та їхні діти. Такий захід в області відбувся вперше. Бігуни мали здолати дистанцію 1609 метрів або два кола на стадіоні «Поділля». З подробицями Світлана Русіна. Готуватися до забігу. Для участі у забігу «Зелена миля» на Хмельницькому стадіоні «Поділля» зібралися представники двох місцевих вишів – Хмельницького національного університету та Хмельницького університету управління та права. Згідно регламенту, в нас практично беруть участь студенти, викладачі, громадські діячі і всі бажаючі, яким дозволено лікарям. Учасники забігу «Зелена миля» вже на старті. У ньому беруть участь всі, хто зміг надати довідку про стан здоров'я. На старт! Бігуни мають здолати дистанцію 1609 метрів або два кола стадіону «Поділля». У лідери одразу виривається студент Хмельницького національного університету Віталій Олійник. Я займаюся півтора роки легкою атлетикою, бігом. Цим забігом вирішив зайнятися, тому що порадив тренер, а також для здорового способу життя. Першою серед дівчат стає Аліна Чопик, донька викладачки Хмельницького національного університету. Я вирішила взяти участь у забігу, тому що моя мама біжить. Я вирішила її підтримати в цьому рішенні і теж побігла. Я займаюся спортивною гімнастикою, у мене є перший дорослий розряд. Всього у забігу «Зелена миля» у Хмельницькому взяло участь 200 атлетів. Наймолодшому з них – 11, найстаршому – 58 років. Світлана Русіна, Віктор Кривий, новини «Поділля-Центр». Забіг «Зелена миля» відбувся одночасно у всіх регіонах України. На Хмельниччині, окрім обласного центру, також у Кам'янці-Подільському. Три поховання 12-13 століть віднайшли під час розкопок на території старої фортеці у Кам'янці-Подільському. Усі вони є частиною великого некрополя, що існував на цьому місці, розповів археолог Ігор Старенький. За його словами, дослідження доводять, що Кам'янець-Подільський у період Русі був розвиненим центром, що мав свої культові споруди. Поховання порушені пізнішими перебудовами на території фортеці. Саме через це жоден з віднайдених кістяків не зберіг анатомічного порядку. Поховання є частиною досить великого некрополю, який міг бути біля замкової церкви, яку ми знаємо з джерел як Покровську церкву, яка була побудована в 14 столітті за князів Коріатовичів. Якщо це виявляється так, тоді в нас ситуація докорінно змінюється. Виходить, що храм існував у нас ще до литовського часу, а саме з періоду давньоруського. Було знайдено 10 скроневих кілець, було зафіксовано і матеріали трьох періодів трипільської культури, раннього залізного віку, а також і пізньосередньовічного. Стосовно Кам'янця-Подільського, то поховання цього періоду виявлені вперше. Ми можемо говорити про те, що археологічні дослідження, які зараз проходять, вони достатньо багато внесуть коректив і перепишуть ранню історію Кам'янця-Подільського, та, яка не була зафіксована писемними джерелами. Нагадаю, нині на території фортеці проводяться археологічні дослідження на місці розташування Покровської церкви та костелу Святого Станіслава. Бригада медиків Хмельницького обласного центру екстреної меддопомоги та медицини катастроф бере участь у змаганнях «Медичні ралі-2018» у Черкасах. Про це повідомила головний лікар Хмельницької станції екстреної медичної допомоги Лариса Чубенко. За її словами, медики мають виконати 14 конкурсних завдань за два дні. Серед випробувань – допомога при зупинці серця, кровотечах та інших невідкладних станах. Всього, за словами Лариси Чубенко, у медичних ралі бере участь 40 команд з різних регіонів України, а також Польщі та Литви. Чоловіче, зараз я прислухаю вас тихо. Одною рукою перегляд. Клас, считай до 10. Раз, дві, два. По приїзду бригади побачили, що чоловік, будучи на ліжку, скаржився, стогнав. Після певного огляду ми підозрювали шинково-кишкову кровотечу. В результаті прийняли рішення забирати в стаціонар і вже от в стаціонарі в прийомному відділенні виконували функцію приймального відділення. Старалися якнайкраще, а оцінювати не нам в журі. Це всі новини на цю годину. Більше дивіться в нашому наступному інформаційному випуску о 19:00. Побачимось.